У Румунії через снігопади обмежили рух на автострадах, а в деяких містах вже й закрили школи. Метеорологічна служба країни у неділю оголосила помаранчевий рівень небезпеки через аномальний мороз, сніг та сильний вітер у 12 округах, включно зі столицею країни. Порти в Констанції перестали приймати кораблі та баржі. Міська голова Бухареста оголосила, що місцеві школи точно не будуть працювати у перші дні тижня, проте вимушені канікули можуть бути продовжені залежно від погодних умов. У швейцарських альпах внаслідок сходження лавини загинули троє лижників. П'ятеро осіб були поранені. Двох екстремалів занесло лавиною на заході країни в районі Шато. Део. 55-річна жінка загинула на місці, а її 61-річний чоловік травмувався. Його гелікоптером доправили до лікарні. Четверо лижників потрапили під лавину на горі Ца у південному швейцарському кантоні Валлі. Рятувальники прибули на місце інциденту та відкопали екстремалів. Згодом у лікарні загинула 40-річна жінка. Ще двох лижників лавина накрила в кантоні Берна. Один з чоловіків через важкі травми помер у лікарні. У Брюсселі через забруднене повітря громадський транспорт буде безкоштовним. Регіональний уряд затвердив надзвичайні правила, які дозволять пасажирам не платити за проїзд у періоди високого рівня забруднення повітря. Нові норми почнуть діяти, коли середня концентрація забруднюючих речовин сягне 70 міліграмів на кубічний метр протягом доби. Інші заходи у надзвичайний період включають обмеження швидкості та заборону спалювання деревини, якщо тільки вона не є єдиним джерелом опалення для домашніх господарств. Громадяни також можуть стежити за якістю повітря у режимі реального часу на спеціальному сайті та за допомогою додатку для смартфону. Глава Єврокомісії Жан Клод Юнкер заявив, що до 2025 року всі шість країн-кандидатів можуть вступити в ЄС. Із такою заявою він виступив в Албанії під час свого туру західними Балканами. Політик наголосив, що шлях у союз відкритий для всіх держав, які подали заяву на членство, та роблять кроки для того, аби відповідати його критеріям. Спільнота відкрила нові можливості для шести країн після Брексіту та посилення російського впливу. Потенційними членами ЄС є Албанія, Боснія та Герцеговина, Косово, Македонія, Чорногорія і Сербія.